Доброго дня! Мене звати Янчинська Юлія, я виконавчий директор Magnetic One TV. Тут я вже працюю близько півтори місяці. За цей час я достатньо часто спілкувалася з Русланом Савчишиним, оскільки мені були потрібні його поради, коментарі щодо моєї діяльності. І, мабуть, більшість моїх колег можуть сказати, що асоціація з Русланом – це швидкість. Дуже швидко приймаються рішення, дуже швидко, так само швидко вони і змінюються. І все відбувається в неймовірному темпі. Тому інколи це насправді викликає дискомфорт, оскільки здається, що якби було трошки більше часу, можна було б краще підготуватися і зробити краще. Але насправді я розумію, що цей темп все ж таки мені підходить. Оскільки коли відбувається якась стабільність, для мене це вже складно, я починаю шукати щось нового. А тут я не встигаю зорієнтуватися, оскільки роботи є багато, і роботи є багато цікавої. І ще хочу розповісти про цінності. За цей період часу, що я тут працюю, я достатньо часто чула це від Руслана. І, мабуть, тільки нещодавно я зрозуміла важливість цього слова, значення цього слова. Оскільки наші цінності співпадають, тому нам комфортно спілкуватися і мені комфортно працювати разом з ним.